Это трутовик чешуйчатый, один из немногих съедобных грибов, но уже, конечно, старый. Его в пищу употреблять не стоит, но когда он молодой, весьма неплохие котлетки из него получаются. Так, запорізький грибник Владислав Шевченко описує один із видів лістівних грибів. За його словами, на те, що цей гриб старий, вказує занадто відкритий капелюшок, який у діаметрі мав би бути 10-15 сантиметрів, та відкриті пори під ним. Владислав каже, розбиратися в грибах його навчив дідусь. Далі пояснює, збирати гриби можна упродовж року, але грибним сезоном вважається осінь. За найулюбленішими запоріжець їздить і до сусідньої області. Це конусні смарчки, степові смарчки, це парасолька – це дуже класний гриб, але ж треба бути дуже обережним, бо він може бути схожий на ліпіоту, а це дуже ядовитий гриб. От, ну, білі, дійсно білі, підберезовики. Наприклад, за степовими смарчками я їжджу за Запорізький дуб. Там їх дуже багато, коли рання весна, там можна їх знайти. А так, найближчі місця – це Дніпропетровська область, ну, Дніпро, селище Новотроїцьке. Грибник застерігає, що старі та молоді збирати не можна. А ще, каже, є такі види, які взагалі небезпечно брати до рук. Небезпечними є двійники та те, що нагадує там дуже, але це, ну, наприклад, теж печеріця, да? Яка жовтіюча. Вона має отруйні речовини, ну, не дуже сильні, але ж буде не солодко. Наприклад, в наших лісах є 5 таких дуже ядовитих грибів. Це російською буде паутинник красивіший, це мухомор вонючий, білий мухомор, зелений, тобі ж поганка, і галерина окаймлена. Владислав Шевченко розповідає, біля сосен найчастіше ростуть маслюки. Треба звертати увагу під ноги, бо вони дуже класно маскуються. Можна розчавити і піти далі. А вони полюбляють десь біля ствола дерева рости, тому треба іноді там десь підковернути, щоб його було видно. І вони полюбляють місця, де сирість, де можна побачити мох. За словами Владислава Шевченка, гриби краще ростуть біля водойм у затінку, після зливи. Збирати їх потрібно вранці. А ще необхідно вміти правильно їх приготувати. Власне, чоловік працював 10 років шеф-кухарем і на цьому знається. Коли ви назбирали грибів, ви кожен переглядуєте, тому що десь може попастися. Наприклад, коли вам дитина щось в кошик поклала, або коли ростуть опеньки, да, і може бути серед них окремо галеріна. І це дуже отруйний гриб. Тому все треба передбачати, все дуже уважно. Запоріжець Артем Яценко має свої секрети тихого полювання. Так чоловік називає збір грибів. Каже, гриби ліпше збирати після злив і до морозів, а вересень сухий і ще зарано йти за грибами. У Запоріжжі, за його словами, цього взагалі робити не варто. Є місця, де більш чистий воздух. Є місця, де більш чисте повітря, такі як селище Канівське, Біленьке. Якраз восени в хвойних лісах можна знайти їстівні гриби, такі як маслюки та козлюки, рижики, лисички, зеленушки. Я зазвичай збираю маслюки і козлюки. Треба ще звертати увагу на те, який він під шляпкою. Вона трубкоподібна і ніжка без спідниці. Сама шляпка також має значення. Вона темно-коричневого кольору. Вона без плям і має слизове покриття. За словами заступниці директора національного заповідника Хортиця з наукової роботи Світлани Охріменко, збирати гриби в Запоріжжі небезпечно, а на острові заборонено, оскільки це об'єкт природно-заповідного фонду. Загалом, каже, на Хортиці зареєстровано близько 10 видів грибів. І важкі метали, і інші отруйні речовини можуть накопичуватися в грибах, тому навіть ті види грибів, які є їстівними, в умовах міста не можна збирати, вживати в їжу. За словами лікарки-терапевтки Катерини Сапсай, за перших ознак отруєння грибами – блювання, запаморочення, підвищення температури, важкості дихання або появи галюцинацій – необхідно викликати карету швидкої і прийняти абсорбенти, тобто ліки, які нейтралізують дію токсинів. Друге, що потрібно зробити – за можливості промити шлунок звичайною водою. Чим більше, тим краще. Третє – це пити якнайбільше води. Води, чаю, компоту різної рідини, але холодної. Маргарита Галіч, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.